З 19 грудня усі українці, які пройшли повний курс вакцинації від коронавірусної хвороби і мають завантажений в додатку «Дія» зелений ковід-сертифікат, змогли отримати 1000 гривень від держави. Кошти нараховані на віртуальну картку в додатку «Дія», можна витратити на окремі послуги у сфері розваг, зокрема і заплатити за заняття у спортзалі. Дійсно, велика кількість нових клієнтів почали відвідувати зали за рахунок того, що з'явилася можливість використати от ту 1000, є підтримка. Тобто багато хто хотів спробувати, це для них додатковий стимул був. В першу чергу це саме трансженерний зал для початку, потім люди також починають відвідувати групові заняття. Тобто починають з персональних тренувань, там, наприклад, в трансженерному залі, а далі вже по бажанню дехто переходить на групові заняття. Користуються популярністю абонементи на фітнес і танці. Ще навіть коли тільки всі дізналися про це 1000, ще не було, вони вже зразу питали, чи можна буде. Ми такі: так, можна. І нових клієнтів також у нас додалося. На процентів 20, напевно. Найчастіше ми пропонуємо людям заняття спортом. Фітнесом, стретчингом, танцями, хто що любить. Можливість використати ковідну 1000 у певній мірі популяризувала спорт та мотивувала людей до активних занять. Зараз, на даний час, коли такі вірусні захворювання, це дуже хороша ідея, тому що заняття в тренажерному залі підвищує саме імунітет, здоров'я людей в першу чергу. Фізичне навантаження, правильне збалансоване харчування – все це стимулює імунну систему людини, в першу чергу. І в даний час, коли такі у нас розпоширені захворювання, застудні, те саме, що зараз коронавірусом, дуже важливо підтримувати імунітет в хорошому рівні. Періодично у оплаті за абонемент зустрічаються труднощі, адже не всі пристрої клієнтів підтримують функцію безконтактної оплати. Трошечки люди ще з цим не знайомлені, наприклад, самою оплатою. Людям потрібно допомогти. Можливо, людям буде трошки легше розраховуватися, якщо вже будуть видавати іменно карточки, є підтримка. Тому що людям на даний час трошечки важко розібратися з системою оплати, саме є підтримка. І у кожному банку він по-різному підключається до оплати. Проте зі складних ситуацій вихід завжди знаходили. У нас є термінал і труднощі. Не стикаємось, тому що всі вже зараз, в 21 столітті, всі мають ці телефони. І через термінал пікаємося. Просто не у всіх людей підключена функція на телефоні PayPass, тому бувають. Але в багатьох все ж таки все добре. Є адміністратори, які гарно справляються зі своєю роботою, все дають інструкції, як що підключити. Багато свят було, люди трошки відпочили, трошки наїли, знову ж таки, і зараз почують, вже вертаються знову в режим. Для підтримання такого тонусу можна вдома займатися зарядкою, якимись розтягненнями. Закарпатці ж заняття спортом активно підтримують. Ковідну 1000 більшість з них витрачають саме у спортзалах. Я вважаю спортство популярнішим, тому що підлітки і дорослі люди можуть зараз купити собі абонемент в спортзал і займатися спортом у вільний час або коли є нагода на то. Ви би особисто використали 1000 гривень саме на спортзал? Я її використав. Це дуже раціональна трата грошей, я вважаю. У людей є більше часу, менше роботи вдома. Можна на спортзал або можна навіть на басейн. Хто полюбляє, не може піти в спортзал, це надто важливо. Це стосується кожного, від дітей до старших людей. Це має бути обов'язок кожного. І кожного дня або хоча б декілька разів в тиждень треба звільняти свій час для того, щоб займатися спортом. Покращувати своє здоров'я, свій стан. Актуально, я думаю. Я сама займаюся спортом. Актуально. А 1000 за вакцинацію, як ви думаєте, мотивувало людей піти у спортзал? Багато. Багато мотивувало, так. Спорт приносить задоволення і здоров'я. Як думаєте, 1000 за вакцинацію якось популяризувало спорт? Я думаю, що частково так. Частково, але я думаю, що не фактично. Це не було, так сказати, що багато людей потратили іменно спортзал. Хто займався спортом, це і буде. А щоб заохотило, ні, це я вважаю, що це не заохотило людей. Я займаюся спортом. Для мене це так було. Не зіграло для мене це роль ніякої. Спорт – це здоров'я.
Так що бажано на спорт, на книги. Тож будьте здоровими, дбайте про своє тіло та не забувайте про спорт. Я вважаю, що ця програма дуже потрібна, тому що ми знаємо, що під час коронавірусу досить постраждав малий і середній бізнес у нас на Україні. І ця 1000 гривень буде спрямована на те, щоб трошки підтримати мале підприємництво. Це можна буде купити чи квиток на поїзд, на потяг, чи автобус, чи потратити її в ресторані десь, чи купити книги, чи фітнес-зал. З понеділка, 24 січня, вакциновані громадяни віком від 60 років уже можуть використовувати 1000 гривень за програмою «Є підтримка» на купівлю ліків. Хто має вже пенсійний вік, тобто 60 років, і обов'язково має бути зелений ковід-сертифікат, який має бути внесений в базу, реєстраційну базу охорони здоров'я, а також обов'язково ця вакцинація має бути проведена на Україні. Своєю постановою Кабмін розширив дію програми «Є підтримка» на лікарські засоби в аптеках та онлайн-крамницях. За так звану ковідну 1000 можна придбати будь-які ліки, дозволені для застосування в Україні, як за рецептом лікаря, так і без нього. Загалом українці відкрили вже більше 7 мільйонів карток у банках для нарахування в оплат за програмою «Є підтримка». Понад 6 мільйонів вакцинованих громадян подали заявки на отримання грошей, а на різні послуги вже витратили понад 638 мільйонів гривень.